Часи міняються, але суть одна й та ж. Колись це називалося на Закарпатті йти в катуни, тепер у солдати українського війська. Осінній призов у самому розпалі. Батьки прийшли підтримати своїх синів перед відправкою у військові частини, і їм не втримати сліз. Головне, щоб всі тягості служби, тому що хочеться пожелати легкої служби, але служба легка не буває, щоб вони легко перенесли всі труднощі іменно воєнної служби, справились совсем достойно, винесли все мужественно і вернулись домой, самое главное, здоровыми. Призовник Микола йшов у армію свідомо, адже для майбутньої роботи йому знадобиться військовий квиток. Уже встиг здружитися з іншими призовниками. Ми знайомі буквально тут 5-6 годин, але от за цей час ми так досить сильно вже згуртувались, знайшли спільну мову, спільні інтереси. Так як всі от, ну, з Ужгорода, у нас команда, дуже багато, ну, якихось знайомих спільних познаходили, ну і таке досить позитивне. З кожним роком призовників стає менше, а контрактників – більше. Все це відбувається в рамках переходу до професійної армії. У військкоматі кажуть, набір йде за планом. Сьогодні відправка більше 50 чоловік, завтра близько 80 чоловік. Відправляємо у полк президента України, у високомобільні десантні війська, в навчальні центри в Десну, також у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ, а також в повітряні сили. Фактично це той план, який ми маємо на сьогоднішній тиждень. Загалом майже 6 сотень закарпатців цієї осені підуть служити до українського війська. Першу частину вже відправляють цього місяця, наступна чекає своєї черги в листопаді.